Музика, прапори, повітряні кулі – справжнє свято перетворилося відкриття спортивного майданчика для пляжного волейболу на набережній 8-ї станції Великого фонтану. Цей майданчик є частиною великого та сучасного спортивного комплексу Міжнародного гуманітарного університету та Одеської юридичної академії. Майданчик, розташований біля самого берега, довгий час він зазнавав впливу морської стихії і прийшов у повну непридатність. Саме тому лідером Української морської партії, почесним громадянином міста Одеси та Одеської області Сергієм Ківаловим було прийнято рішення провести капітальну реконструкцію майданчика. Я хочу подчеркнути, що все, що ми зробили по цій літній площадці, не вложили і не використали ніякі бюджетні средства. Ні з бюджету міста, ні з бюджету області, ні з бюджету країни. Все, що заработав Міжнародний гуманітарний університет, інші учреждення, ми все використали свої заработані гроші на розвиття площадки. Урочисте відкриття майданчика для пляжного волейболу ознаменувалося товариським матчем, у якому взяли участь студенти, викладачі та керівництво Одеської юридичної академії та Міжнародного гуманітарного університету. Спорт об'єднав усіх. Гра настільки надихнула її учасників, що багато хто висловив бажання приходити грати сюди якомога частіше. Замечательная площадка. Буквально два месяца назад после стихии здесь было сложно, ну не то, что не сложно, это было невозможно играть. И сегодня наш лидер, лидер Украинской морской партии Сергей Ківалов открывает эту площадку. И вы знаете, это не одна и не последняя или не первая площадка в нашем городе. Их открывается огромное количество десятков. И Национальный университет Одесской юридической академии, Международный гуманитарный университет уже давно стали центрами развития спорта не только нашего города, но и страны. Почему? Потому что проводится огромное количество мероприятий, огромное количество соревнований, начиная от областных, заканчивая чемпионатами мира. Вы знаете, буквально на днях при поддержке Федерации бокса Одесской области впервые в Одессе прошел вечер профессионального бокса. Организаторы отметили высочайший уровень проведения и высочайший уровень площадок. Это площадки наших университетов. Зазначимо, що до появи спортивного комплексу на набережній 8-ї станції Великого фонтану були спроби віддати дану територію під будівництво комерційної нерухомості. Але вдалося вчасно запобігти забудові узбережжя багатоповерховими будинками. Здесь чем больше будет спортивных площадок, тем меньше жилых домов и комплексов кто-то построит здесь. Если бы мы не построили спортивный комплекс, если бы мы не высадили 10 тысяч деревьев в кусту, я вам отвечаю, чтобы здесь уже давно бы стояли 25-30-этажные жилые дома. И я видел этот проект, но так как мы начали выстраивать спортивные площадки, высаживать деревья, ну, никто сегодня не может позволить себе сюда зайти. Не знаю, что будет дальше, пока нам удается отбиваться от какого-то такого строительства, которое ведется, к сожалению, в городе. Я думаю, что жилье нужно строить, но жилье нельзя в центре строить, жилье нельзя строить у берега. Будівництво спортивних об'єктів вимагає постійного догляду, тому вся інфраструктура періодично реконструюється і оновлюється. У минулому році був проведений капітальний ремонт відкритого спортивного комплексу. Наразі там є трибуни з покриттям на більш ніж 1000 місць, футбольне, волейбольне та баскетбольне поле, майданчик з вуличними тренажерами, сертифікованими у США, та тенісний корт, який нещодавно також реконструювали і зробили нове якісне покриття – тенісит. В той же час сьогодні триває реконструкція критого спортивного комплексу. На об'єкті здійснюють повну заміну на криття, оновлюють інфраструктуру, комунікації, встановлюють сонячні батареї та колектори, аби забезпечити комфортні умови для спортсменів як літом, так і у зимній період. Незабаром поряд з'явиться ще один майданчик з вуличними тренажерами, який буде доступний для усіх одеситів та гостей міста. Варто зазначити, що і до реконструкції волейбольного майданчика також поставилися фундаментально. Сейчас она выполнена по таким стандартам европейским. Здесь прекрасное накрытие, которое полностью защищает нас от морской среды. И здесь можно спокойно сидеть, наблюдать и наслаждаться спортом. Здесь прекрасная сама спортивная площадка. Мы завезли сюда большое количество, более 10 машин песка. Мы здесь покрасили, все сделали красиво, для души. Вы знаете, мы делали как для себя. И здесь двери этой площадки открыты для всех жителей нашего города. Мы тут применили лучшие технологии, лучшие материалы. Закупили забор немецкого производства, который, невзирая на агрессивную среду моря, выстоит, выдержит и будет радовать глаза одесситов и гостей нашего города не один год. Будівництво об'єктів спортивної інфраструктури соціального значення за багато років вже стало традицією.
Вы знаете, что под руководством Сергея Васильевича строится международная академическая школа, в которой тоже будет современный спортзал, где будет великолепный бассейн, и где жители города Одессы и маленькие наши одесситы, именно школьники, смогут получать очень качественное образование. Коли облаштовувався волейбольний майданчик, виявилося, що на цьому пляжі люблять купатися одеські моржі. Вони приходять сюди і влітку, і взимку, і в сніг, і в дощ. На прохання любителів холодного купання поруч з майданчиком було встановлено спеціальне накриття. А усі бажаючі пограти у волейбол можуть звернутися до охоронців спорткомплексу та взяти ключі від майданчика. Про це свідчить спеціальна табличка на вході. Всі і молодь, і студенти були дуже воодушевлені, коли ми создавали те условия вместе с Сергеем Васильевичем, чтобы не только студенты могли сюда приходить заниматься спортом, но и наши горожане, наши одесситы и гости города. Вы видите сегодня, какая прекрасная была открыта волейбольная площадка силами наших активистов. Таким чином, восьма станція Великого фонтану сьогодні є єдиною ділянкою узбережжя, яка не забудована різноманітними магазинами та кіосками. Набережна європейського рівня з встановленими лавочками, урнами, освітленням, декількома спусками, у тому числі для людей з особливими потребами здоров'я, безкоштовна парковка, безкоштовний пляж та відкриті спортивні комплекси – усе це для одеситів та гостей міста.